Лариса Ніцой. Хочеться до вас це питання перше скерувати. Ви вперше в нашій студії. І власне, ми би не хотіли, чесно кажучи, загострювати на питанні мови, тому що нам завжди про це кажуть, що ми на цьому якби забагато акцентуємо, що все насправді не так зле, як ми тут розпалюємо ці студії. По ваших відчуттях, ви не є мешканкою Західної України, наскільки я знаю. Чи є зараз от загроза цих питаннях в Україні? Ви дуже часто мали звернення раніше до президента Петра Порошенка. Зараз ви спостерігаєте за новим президентом Володимиром Зеленським. Які от ваші людини, письменниці, громадської діячки, відчуття? Слово «забагато» сьогодні звучало. Я, власне, уже тиждень активно перебуваю у Львові, ходжу по школах. Мене запросили школи, і я з зустрічами взагалі багато по Україні їжджу, і, власне, по львівських школах. Так от сьогодні слово «забагато», знаєте, в якому контексті звучало у львівських школах? В якійсь вашій приватній школі львівській 10-го, здається, числа прийшла інформація, звільнили вчительку. Добилися донецькі мажори, щоб звільнили вчительку у львівській приватній школі за те, що вона переселенців виправляла, казала, щоб не розмовляли на суржику, поправляла їх українською мовою, і от її звільнили на вимогу, що сильно, ну, забагато вона вимагала української мови. Тому, щоб ви розуміли, ця біда вже прикотилася у Львів. У Львів це був такий останній форпост для мене українськості. І от сьогодні я вже почула про дискримінацію вчительки, яку звільнили з українську мову, якої забагато, виявляється. Не може бути в Україні української мови забагато. Я бачу... Позвучити їм рекламу, мабуть, потрібна цим людям. Я не знаю, на жаль, цієї назви, цієї школи, це але дивіться, потреби, мені здається. Львів мовчить. Ну, от ви знати своїх героїв. Вчителя звільняють з українську мову, а Львів мовчить. Ну, освітяни, і там це профспілка, величезна, насправді, проблема уже львівська. Бо в Україні вона сталася давно. Я бачу причину цьому. Я бачу причину в школі. Бо коріння все ховається в дитинстві, а дитинство наше проходить у школі. Яка причина? На жаль, за ці 27 років у нас було відсутнє спочатку взагалі патріотичне виховання, національно-патріотичне виховання. Зараз за нього, про нього говорять, але воно на дуже низькому рівні. Що таке патріотичне виховання в Україні? Ми не повинні боятися говорити про те дітям, що мову треба захищати. Ми одягаємо на дітей віночки, ми одягаємо на дітей шароварчики, ми співаємо українських пісень і думаємо, що наші діти вже патріоти. А наші діти львівські вчаться українською мовою, приїжджають працювати, вчитися в Київ, переходять на російську, розказують, що Аніса Львова. І це означає, що ми в школі не навчили ставленню до держави, до мови, до своєї культури. Ми вчимо, що мова солов'їна, і все. Чи правильно вчити ставленню, що мову треба захищати, мову треба утверджувати, мову треба поширювати? Правильно. Бо якщо ми візьмемо польську освіту і їхній навчальний план, 4-й клас польський, там вчать катехізм польської дитини. В катехізмі говориться, дітки вчать на пам'ять, створюють презентації, поклали цей катехізм на музику, його співають і всі знають, як «Отче наш». Є мультики цього катехізму і діткам з дитинства за допомогою мультиків в голову вкладають, що вони поляки, що їхній тризуб отакий, орел білий, що їхня воля і польська незалежність здобута в боях їхніми дідами, батьками. Про те, що діти готові за Польщу віддати життя, вчать польських дітей. І ще там є рядочок. Про те, що всі поляки повинні любити українську, польську мову. А хто не любить польську мову, той, увага, є поганим сином своєї країни. Це вчать польські діти у польській школі.
Чи вчать наші діти таке в наших школах? Ні, не вчать. Ми боїмося сказати про те, що мову треба захищати і утверджувати, як я вже сказала. А нам треба нарешті почати виховувати в дітей ставлення до мови, країни, культури, історії, своїх героїв. Насправді, колега каже, що нам ми залежні за одна за господи. Зав'язані на питанні мови постійно. Слухайте, ми 27 років тому сказали, що державна мова українська. Крапка. Ми, українці, україномовні поставили крапку. Хто колотить постійно в країні? То це російськомовні якраз. І не нам залежить на цьому питанні. А чомусь їм не дає спокою це питання. Це перше. Друге. Те, що відбувається сьогодні в країні, те, що у нас слабкі перемовини, те, що нас нагинає Європа, те, що нам диктує Путін. Можливо, ви здивуєтеся, але це дуже яскраво показано на прикладі мовного питання і прямий зв'язок між тим, що відбувається в країні, і з мовним питанням є прямий зв'язок. Пояснюю, чому. Справа в тому, що українці втратили мовний імунітет. Вони не можуть чинити опір іншим мовам. Приходить одна маленька дитинка в садочок україномовний, ця маленька дитинка російськомовна, і весь садочок буде з нею розмовляти російською мовою. Це доведений факт. Нам треба працювати на загартування мовного імунітету. Так як людина загартовує своє здоров'я, так нам треба спочатку поставити для всієї нації діагноз «нації». Тебе немає мовного імунітету, треба його гартувати, і є способи, як це робити. Друге, наша нація має ще й такий діагноз, як гіпертолерантність. Коли в організмі людини достатня рівність мікробів, бактерій, і воно на нормальному рівні, є норма, тоді все нормально. Як тільки цю норму перевищується, ця норма перевищується, це означає, що в людини є хвороба. Якщо в українців би толерантність була на нормальному рівні, це було б все нормально. Однак українці не толерантні, а гіпертолерантні. Це перевищена норма толерантності в крові українців. І це є хвороба. Приклад маленький. Кілька днів тому в студії Добкін наїхав на волонтера. Із ветерана, з Одещини. Він прийшов у вишиванці. Він завжди ходить у вишиванці, розмовляє українською мовою. По-перше, він йому сказав, що він прийшов з якогось сільського праздника Добкін на вишиванку. По-друге, він сказав, що всі галичани рагулі. Оцей волонтер і ветеран став на захист галичан. Що зробили українці в студії? Вони цьому волонтерові і ветерану сказали: «Та тихо, що ти сваришся? Свої ж на свого!» Оце і є оця гіпертолерантність, коли ми не спроможні чинити опір чужакам, ми не спроможні тримати спину. Відсутність мовного імунітету і гіпертолерантність призводить до того, що ми не можемо чинити опір на нормандському форматі і на будь-якому форматі, де б не були. Бо такий опір можуть чинити тільки отакі, як Андрій, який розмовляє українською мовою і який руба ставить питання про те, що Мінські угоди себе вижили. Але у нього міцний мовний імунітет і в нього відсутня гіпертолерантність. У нього присутня толерантність. Тому нам треба лікувати націю. Як це робити? За допомогою психологів, за допомогою педагогів. І починати треба з школи, починати треба з дітей. Лариса Ніцой. Отже, добровольці і нормандський формат. Перше, добровольці. Я вважаю, що отак, як була провалена гуманітарна політика нашої країни, так само була провалена робота по добровольцях, по ветеранах. Наша країна повинна була іти іншим шляхом. Я не вважаю, що це заслуга влади дати зрозуміти народу і відчути народу абсолютно мирне життя в умовах війни. Весь народ повинен був відчувати, що в нас є війна,
Весь народ повинен був знати, що в нас є ветерани, що в нас є проблема, що в нас є проблема в соціалізації ветеранів, чи взагалі неможливість їхньої соціалізації. Ми повинні були виховувати у наших громадян і показати їм ставлення до ветеранів, отак як в американців особливе ставлення до своїх військовослужбовців. Отак ми повинні були всією нашим соціумом, всією нацією показати нашим ветеранам своє особливе ставлення. Ми повинні були демонструвати їм, що ми їх любимо, що ми їх поважаємо, що ми їх оточуємо нашою такою теплим ставленням, а не я вас туди не посилав, в маршрутках ми їх гнобимо. Вони звідти повертаються, відчувають себе тут абсолютно зайвими в цьому суспільстві. І це наша вина, і вина державного апарату, який не показав нації, а як ставитися до ветеранів. А як показати своє... Бо ми соромимося. Ми бачимо ветерана, і ми соромимося до нього підійти, йому подякувати. Ми не знаємо, як це зробити елементарно. А це треба було робити і показувати. Друге, нормандський формат. От дивлюся я на це все і розумію. Якби туди, в Париж, поїхали відстоювати інтереси, поїхав президент-націоналіст, то було б усе зовсім інакше. Дивлюся я, мені дуже сподобалася сьогодні фраза про те, що Зеленський злякався націоналістів, гріє дуже мене це, звісно, цей вислів. Я не знаю, чи він злякався, але прислуховуватися до націоналістично налаштованих українців він все ж таки змушений. Тому що прислухалися до націоналістів усі президенти України. Давайте почнемо. Кравчук – російськомовний комуняка, який хотів російську мову статус державної мови. Прислухався до націоналістів і став українським патріотом. Став зброю ядерну. То інші питання. Де у кожного є... Секунду. Робили акції протесту, масандрівські угоди. У кожного є свої недоліки. Оце велика зрада. Перша виникла соціал-національна партія на хвилі протесту. У кожного є свої недоліки. Але те, що він... Я не сказала, що він став націоналістом. Але він, прислухавшись, став українським патріотом. Він скасував своє ставлення до російської мови державної і багато інших питань. Зараз він захищає саме з націоналістичної точки зору. Хоча, звісно, у нього є неприйнятні речі, в тому числі по флоту і по всьому іншому, по статусу ядерної зброї. Але зараз не про це. Помінявся. Кучма. Велика приватизація. Давайте. Создання олігархів. Кучма прийшов абсолютно російськомовним космополітом. Але як не крути, прислухався і став українським патріотом. Далі дивимось. Ющенко був українським патріотом. Розбалансування державної системи. Поки що ми Януковича не чіпаємо. Порошенко як не впирався. Три роки концепцію патріотичного виховання всі 5 років. Казав, не підставляйте мене, і так не хвалив. Програму утвердження української мови так і не ухвалив, і її немає утвердженої. Але як тільки припекли вибори в спину, так він і став зразу націоналістом, великим патріотом України. І Зеленський зараз змушений прислуховуватися. Ми згадаємо Януковича. Єдиний, хто з них усіх це не прислухався до націоналістів, це Янукович. То де він тепер? Націоналісти його поперли. А я хочу... Так от, не перебивайте мене, будь ласка. Я вас не перебила ні разу. Так от, зараз я дивлюся і думаю, господи, коли вже я нарешті доживу, а я дуже сподіваюся, дорогий український народе, що я доживу до того моменту, коли буде порядок денний, як і сьогодні говорили, диктувати Україна. А це можливо лише при націоналісту-президенту. Раз. Друге, я нарешті доживу, що різні формати, які там далі виникатимуть у світі, буде представляти націоналіст, а не якась людина зовсім ліва, яку обирають і яка змушена буде прислухатися до націоналістів. Я хочу, щоб нарешті це був націоналіст, бо тільки це врятує Україну.